Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, маємо честь привітати вас всіх з величним праздником і з праздником, і з торжеством, і з торжеств Пасхою Христовою. Позаду нас залишилася свята Чотиридесятниця, де ми з вами всіосердно проходили поприще Святого Великого Поста, де в храмах наших звучали особливі піснеспіви, які розполагали душу до покаяння. Кожен з нас за цей період зміг подивитися свою душу для того, щоб очистити її від гріха, для того, щоб обілити її, одягти душу свою в той одяг, який даний нам в таїнстві хрещення. Сьогодні ми свідчимо, що радість духовна після покаяння настала саме в день Пасхи Христової, в день востання Христа жизнодавця із мертвих. Вчора ми стали свідками, коли на гробі Господньому знову милістю Божою зійшов благодатний огонь. Адже ми з турботою і переживанням слідкували за цим моментом, тому що вперше за 500 років була скрита гробниця, яка є фактично центром взагалі всього християнства на землі Курії. Тому що там було положено в гроба тіло Христа, звідти він воскрес із мертвих, і ця благовістка розлітилася по цілому світі. Благодатний огонь зійшов по молитві святішого патріарха Феофіла Єрусалимського всія Палістини і рознеслася вмить по цілому світі. І наше Закарпаття відвідав також благодатний огонь, і кожен вірник мав можливість запалити свічечку від цього чуда милосердя Божого. Ми Пасху Христову іменуємо перемогою, адже люба перемога людська, вона різниця від перемоги Христа Спасителя. Чому? Тому що люба перемога має дві сторони. Одна сторона переможця – торжество, радість. Одна сторона переможного – це плач, скорбота. Єдина перемога, яка принесла примирення цілому світу – це перемога Христа. Згадаємо, як Тамерлан, коли переміг султана з злобою, він посадив його в клітку і навколо цього такого страшного видовища зробив пір лікування, знущаючись над переможеним. Трошки інакше була перемога Стефана Дечанського над болгарським королем, який з поля бою прийшов в монастир в келію, затворився, в постій молитві просив Бога пробачення, благословіння Господня для себе, для свого війська. Перемога Христа жизнодавця зробила переможеними весь світ. Ми стали чадами Христа, ми чадами Божими стали. І ми усиновлені Богу і Отцу через Воскресіння Христове. І в цей день радісний і величний, я маю честь розділити цю радість в наших храмах, в наших обителях, разом з своєю паствою, з монашествуючими, священниками і з народом Божим. Я всіх без винятку вітаю з Воскресінням Христовим. Бажаю, щоб ця пасхальна радість, це трепет духовний, це благовіння, яке ми сьогодні відчули, тихої, смиренної, кроткої радості в кожному серці залишилося на слідуючий рік до зустрічі з новою Пасхи Христової. Адже кожен рік ми зустрічаємо Христа Жизнодавця і Пасху по-інакшому. Можливо, ми дорослішимо, можливо, кожен сприймає Воскресіння Христового як особий символ відродження душі. Вітаючи всіх вас, хочу нагадати, дорогі браті і сестри, щоб не забували ми тих людей, які в ці дні Пасхи Христової, можливо, не мають повноту радості. Ми усердно молимося і призиваю всіх до молитви за наших військових на сході України. Ми молимося за мир в нашій рідній українській державі. Ми благаємо і просимо Бога, щоб нарешті Воскресінням Христовим була переможена ця страшна трагедія, яка зараз має місце на нашій рідній українській землі. Нехай символ Воскресіння, Пасха Христова і Крашенка покладуть початок примирення, початок оновлення душі людської. І нехай радість пасхальна і тризвони, і благовість, які зараз звучать в наших храмах, свідчують про те, що ми Христові, ми переможені над грехом і зараз маємо свободу, маємо волю во Христі Ісусі, воскрешен із мертвих. Великої втіхи, Божого благословіння, цей праздник Воскресіння Христова від душі бажаю всім вам. Христос воскрес, воістину воскрес!